Жити без ноги, руки або навіть без кінцівок взагалі можна і треба. Учасники нашумілого проєкту «Переможці» просять їх не жаліти, а подивитися навколо та подумати, що можна зробити для людей із проблемами пересування. Країна зручна для немобільних. Такою повинна врешті стати Україна, у тому числі завдяки цьому проєкту. У Дніпропетровську після Брюсселя та Києва його представили журнал «Віва» і телеканал «1+1». До речі, біля діорами «Битва за Дніпро», де проєкт існує до 31 березня, вперше в історії будівлі з'явилися пандуси. І це вже маленька перемога. Після Києва та Брюсселя переможців презентували у Дніпропетровську. 5 березня у приміщенні Діорами показали соціальний мультимедійний проект «Переможці». Учасники фотопроекту – 17 чоловіків з передової та жінка-волонтер. Усі вони в ході бойових дій були поранені та залишилися без кінцівок. На презентацію запросили лікарів, волонтерів, меценатів, дітей з особливими потребами та учасників Паралімпійської збірної України. Уперше в історії будівлі тут встановили пандуси. Особливо ніяковіють від уваги і телекамер головні герої світлини. Серед них і наш земляк Андрій Забігайло з Кривого Рогу. Із посмішкою ділиться досвідом роботи перед фотокамерою. Ну, мені досталася така роль, я взяв протез і мені сказали, грай на гітарі. І прийшлося робити так. Ну, потім, як вже війшов в роль, то вже, як говориться, там, не можна було зупинити. Показати, що навіть попри складні поранення, українські герої залишаються повноцінними членами суспільства – одна із цілей проєкту. Але проблеми все ж є, і їх треба вирішувати зараз. Ми намагаємося змінити громадську думку, це дуже складно. Ми намагаємося змінити ставлення до людей з інвалідністю, боремося з тим, що у нас немає доступності в українських містах. Хочемо, щоб все-таки Україна стала безбар'єрною для усіх. Свій захват із світлинами і хлопцями на них висловлює Олександра, фотомодель на візку. Коли дивишся на цих мужчин, ти не думаєш, що вони повинні як-то приспосабливатися до життя. Лично я дивлю і думаю, боже, який привлекательний молодий чоловік, або який мужественний, який інтересний. Робота над проєктом тривала протягом року. Командам телеканалу «1+1» та журналу «Віва» вдалося створити великий мультимедійний проєкт із відеоматеріалами, широкоформатними світлинами, щотижневими сюжетами та спеціальним випуском журналу. До слова, наклад глянцю додруковують вже вдруге, а кошти від продажу йдуть на потреби протезування в Україні. Вряд ли мы можем быть равнодушными, видя, что происходит за окнами нашей страны. И поэтому мы приняли решение сделать спецвыпуск «Вива Переможці» и посвятить его 18 героям новейшей Украины. Протягом усього проєкту переможців підтримує співачка Світлана Тарабарова. Вона знайшла час виступити і в Дніпропетровську. А відвідати виставку в Діорамі можна до 31 березня. Далі, планують організатори, світлини поїдуть до Канади, Сполучених Штатів та країн Прибалтики. Ольга Василець, Олександр Височин. Новини 9 каналу.